Тише, тише, не шумите. Нашу маму не будите. Наша мама так устала, что даже наш рухать устала. Маленька Софійка знає чимало віршів, гарно співає, любить, коли їй читають книжки. Те, чого вона досягла у своєму розвитку – заслуга батьків. Лікарі навіть не сподівалися, що у дівчинки будуть такі успіхи. Вони взагалі пропонували матері зробити штучні пологи на 7-му місяці вагітності. У дитини була патологія розвиття кишечника, аномалія. Ну, мені сказали робити іскусственні роди, ми відмовилися. Понадіялись на Бога, що на старша дівчинка є здоровенька, надіялись на грубу ошибку врачів. Тому що 7 місяців у мене було все в порядку. Найгірші прогнози лікарів справдилися. Уже на другий день життя маля прооперували. Аномалію кишківника виправили. Хоча тепер весь час дитину тримають на жорсткій дієті. Через 4 місяці нове випробування. Ну от, сонечка, покажи, от на щочці шрамик у нас. Це гемангіома, вона сильно почала розростатися. И пришлось 4 месяца операцию делать, потому что дальше ждать некуда было. Она разрасталась очень быстро. Далі ще два діагнози – дитячий церебральний параліч та гідроцефалія. До 4,5 років Софійка не могла ходити. Батьки наважилися іще на одну операцію та відновлювальний курс у клініці міста Трускавця. До 4,5 годика Сонечка ползала на коліночках. 4 годика ми зробили операцію їй. Она вот пока адаптировалась ко всему этому, как бы ножка, что в правильном положении. Вот только в марте, 4,5 годика, она сама пошла ножками. Зараз Софійка і ходить, і грається, і відвідує Краснолуцький центр реабілітації дітей з обмеженими можливостями. Розумово, вона не відстає від однолітків. Ну, тому що ми з нею займаємося, тому що ми хочемо, щоб наша сонечка була на уровне со здоровым ребеночком, потому что у нас дефекты есть, гидроцефалия, ДЦП, как бы физические отставания есть, но мы стараемся ей дать все возможное, чтобы она была интеллектуально развитым ребенком. Щодня мама з дівчинкою читають книжки, вчать вірші, грають у розвиваючі ігри. 20-30 хвилин у день без вихідних – фізичні навантаження. З вагою у кілограм дівчинка одягає на ніжки манжети і зміцнює м'язову систему. Тато спеціально для неї облаштував стінку для занять. Прогрес став очевидним. Ми в Трускавець, коли їздили, на обході говорять, що Сонечка – примір для подражання, тому що вона дійсно молодець. Вона виконує всі процедури, всі без виключення. У нас 11 процедур, потім ми йдемо на лошаді, на іпотерапію. Вона тримається в седлі, без седла сама сидить. Да, ну, так от. Ми стараємося для того, щоб Сонечку нашу зробили здоровим дитином. На реабілітаційний курс Софійці вже допомагали краснолучани. Колеги тата, працівники шахти імені Звістія, вже збиралися коштами на лікування дівчинки. Тепер їй призначили чергову операцію. Та у Трускавці запевнили, що лікувальний курс може врятувати Софійку від хірургічного втручання. На це необхідно 18 тисяч гривень. Батьки цієї суми назбирати не можуть, бо більшу частину доходів витрачають на ліки. Тож звертаються до всіх, хто може допомогти, бо дуже хочуть, щоб Софійка була здоровою. Вона й сама про це мріє і будує плани на майбутнє. А ким би ти хотіла стати? Врачом. А чим тобі подобається врач? Укол буду робити для людям. Щоб дати дівчинці можливість жити як усі, перераховуйте гроші у Приватбанк. Номер рахунку 29 24 48 25 50 91 00, МФО 305 299, ЄДРПО 143 60 570. Кому Воропай Карині Володимирівні, благодійна допомога на лікування доньки Воропай Софії. Номер картки у гривнях 44 05 88 58 14 60 17 35 та номер картки у доларах 44 05 88 50 16 45 03 94. Номер телефону мами Софійки Карини Воропай 050 276 42 07. Світлана Жернок, Віталій Щербаков, новини телекомпанія «Луч».